Любомир – журналіст. Економити електроенергію він почав ще задовго до повномасштабної війни. Спершу, щоб менше платити за комірне. А тепер це питання енергобезпеки країни. Каже, найпростіший спосіб – скоротити споживання, замінити у квартири всі лампочки. У мене були лампи звичайні, як-то знити розжарювання, а потім вже були такі спіральні газові, а тепер вже світлодіодні лампи. Наприклад, у вбиральні в мене стоїть лампочка, яка має всього-навсього 2 вати. І насправді воно дає свій результат. Любомир має ще один дієвий та простий лайфхак. Завжди від'єднує від розеток прилади, якими не користується. Обесточуємо ті прибори, які не потрібні той час, коли нас немає вдома. Власне, залишається холодильник, де зберігаються продукти і абсолютно все. Як ми почали економити, то я думаю, що відсотків 40 я економлю. Я не використовую навіть 200 кВт, при тому, що у мене двокімнатна квартира. Франківчанка Олена, коли йде з дому, вимикає з мережі не лише всю побутову техніку, але й котел. Останній тиждень я чай, каву, іноді кип'ячу на газі. Тобто у вас є вдома... Так, є електрочайник, але зараз щось у мене десь щось спрацьовує, що можливо я собі на газі собі підігрію каву. Як економити, мають поради і фахівці. Пан Микола працює в магазині електротоварів. Каже, найбільш витратна побутова техніка. Тож, передусім, радить користуватися лише енергоефективними приладами. Якщо поступово переобладнати оселю, можна заощадити до 50%. Купуючи новий пристрій, звертати увагу на маркування. Літера А з плюсом або кількома свідчить, ця річ берегтиме енергію. На освітленні теж реально зекономити. Це світильник з сонячною батареєю, який заряджається в білий день, зарядився, вечором включається з датчиком руху, освічує подвір'я. І це не користуєтесь 220 загальним з мережі. Це так само економія. Звичайно, освітлення в структурі домогосподарств, ми ж про них говоримо, це до 10%. Тобто це небагато. Ви не зекономите для держави, для країни, енергосистеми великих сум. Звичайно, лампи розжарювання, треба про них забути. Європейському Союзу недавно заборонено. Максим Карпаш, експерт з енергоефективності, каже, до процесу потрібно підходити з розумом. Адже зараз потрібно не просто зменшити споживання електрики, а не перевантажувати мережі. Найпростіший спосіб – не вмикати в години пік потужних приладів, таких як бойлери, насоси, обігрівачі, пральні машини. Можна пройтись по своєму квартирі, по будинку, будь-де, і подивитися, яка потужність кожного приладу, який споживає електрику. Якщо ми говоримо більше 1 кВт, бажано такі прилади в цей період часу не вмикати. До речі, посудомийки туди не належать. На відміну від прасок. Якщо ми говоримо про праски, я думаю, на якийсь час треба від них відмовитись. Я говорю, можливо, не зовсім популярну річ, але нічого страшного не буде, як ми будемо на попрасованих сорочках. Праска бере багато і бере відразу. Вона бере в короткий період часу і бере багато, там високі струми. І це для системи дуже незручно. Має експерти поради, як не обтяжувати ні енергосистему, ні власний гаманець. Наприклад, перейти на нічний тариф, який за собівартістю менше за день на половину, і вмикати всі потужні прилади вночі. Для цього треба купити таку, це навіть не розумна розетка, це називається часове реле. Це така розетка, яка вмикається в розетку. Але вона має в собі таймер, вона вмикається, можна запрограмувати на години і дні тижні. Дешевий пристрій, якщо в когось індивідуальний опалення, звичайно, поставити термостат. Це пристрій, який вмикає і вимикає газовий котел, якщо ми говоримо про газ, ну, неважливо, який котел, прилад опалення, який вмикає і вимикає, коли яка температура задана і в ті години, коли треба. Все це прості і вигідні способи, які допомагають заощадити електроенергію. А тепер ще ловіть лайфхак від мене. Хто не впізнав, це криниця. В селі така є майже біля кожного обійстя. Багато газів для зручності встановили електронасоси. Але, як ви пам'ятаєте, цей пристрій якраз серед тих, хто найбільше перенавантажує електромережі. І без нього можна обійтися, витягнувши воду відром. Так і руки можна підкачати, і вода, як на мене, смачніша. Жанна Дурчак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.